Мої вітання. Це програма «Після новин». Її гості сьогодні Василь Лазоришинець, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Національної академії медичних наук України, та Олег Чорний, директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Пане Василю, пане Олегу, я вас направду рада бачити сьогодні, тим паче, що такі поважні гості на Буковині. Добрий вечір. Дякуємо, доброго вечора. Я б хотіла розпочати наш ефір, якщо ви не проти, зокрема, і запитати вас, пане Василю, і розпочати із вашого візиту до Чернівців на Буковину. Які насамперед у вас очікування? І якщо ми говоримо про розвиток кардіохірургії, так, на якому рівні в світі, в Україні, і яких змін потребує вітчизняна система охорони здоров'я? Якою вона є наразі і в розрізі кардіохірургії, і якою вона повинна бути, на ваше переконання? Доброго вечора, шановні телеглядачі, пані Світлано. На сьогоднішній день ситуація по розвитку кардіохірургії є досить різною, тому що якщо, наприклад, в Африці на 28 мільйонів населення, на 38 мільйонів населення є один кардіохірургічний центр, тільки приходиться. У нас в Україні на мільйон населення кардіохірургічний центр приходиться, то в Західній Європі, в Сполучених Штатах Америки, це 100-120 тисяч населення обслуговує один кардіохірургічний центр. Сьогодні наша команда Національного інституту серцево-судинної хірургії знаходиться в місті Чернівці з робочим візитом, тому що на сьогоднішній день Буковина є майже єдиним регіоном в Україні, в якому немає кардіохірургічного центру. І наше завдання сьогодні, відбуваються робочі зустрічі з адміністрацією, з керівництвом області, міста, з керівництвом департаменту охорони здоров'я. Ми побували на госпітальній раді, де я також розповідав всім членам госпітальної ради стан надання кардіохірургічної допомоги. І наше завдання – визначитися з місцем, де буде розташований кардіохірургічний центр в Чернівцях. Друге питання наше – зразу відібрати наших колег на навчання до інституту, тому що це дуже важливо. Ну і третє – потім звернутися, можливо, до керівництва країни з тим, щоб отримати якусь допомогу для організації цього кардіохірургічного центру, тому що теоретично, ідеологічно ми готові. Треба фінансове забезпечення до цього. І, як правило, ми коли відкриваємо, ми багато центрів цих відкрили вже по всій Україні, майже більше 20. І, як правило, ми потім здійснюємо підтримку своїми фахівцями перший час, а потім через рік, через два, через три вже починають місцеві фахівці починають оперувати і розвиватися. Ну, це майже все. Тому що на сьогоднішній день в Україні виконуються практично всі ті кардіохірургічні втручання, які є в цілому світі. І я якраз сьогодні показував, що на сьогоднішній день у нас є 43 центри кардіохірургії в Україні, з яких 34 ті, що оперують на відкритому серці. І загалом за минулий рік виконали 28 тисяч оперативних втручань і 45 тисяч інтервенцій. Тобто це коронарографії, стентування, таке інше. Чи багато, чи мало? На 40 мільйонів населення треба, щоб виконали 140 тисяч операцій. У нас 28 виконано. І коронарографії треба 200 тисяч у рік виконувати. Виконується 45. Тому для майже мільйонного населення, якщо я не помиляюсь, чи може трошки більше, цей центр є негайна потреба для створення центру в Чернівцях.
Пане Василю, я до вас тоді маю зустрічне запитання. От, власне, ви зазначили, що держава має долучитися, тому що ідейно так, абсолютно всі готові. Єдине, що має профінансувати, ну, зокрема, допомогти в цьому має держава. Я маю ще таке до вас одне запитання. От, власне, щодо, ви зазначили, що роблять різні складні операційні втручання щодо ендоваскулярної заміни серцевого клапана. До прикладу, чому в Україні це роблять оці операції менше 10 разів на рік, а, до прикладу, в Європі, навіть в сусідніх країнах, ну, десятки тисяч разів на рік. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, це дороговартісна процедура. Тому і тільки завдяки підтримці держави, Міністерства фінансів, і завдяки тому, що в складі Національної академії медичних наук зараз іде пілотний проєкт по реформуванню третинного рівня надання медичної допомоги, в тому числі туди відноситься і інститут, Національний інститут Амосова. І тільки завдяки участі в пілоті ми отримали змогу закупити, ну, ми закупили всього 5 тисяч клапанів, 5 клапанів, 5. При тому, що в Польщі таких операцій проводять 8 тисяч, в Німеччині 18 тисяч. Тому що це є альтернатива хірургічному втручанню. Але вже завдяки цьому ми змогли прооперувати 87-літнього пацієнта, який був в надважкому стані, який би однозначно не переніс класичну операцію. Це ми змогли надати йому допомогу. Допомогло надати допомогу, тобто замінити аортальний клапан у 36-річної жінки, яка вже 5 років знаходиться на хронічному гемодіалізі. Тобто там застосування антикоагулянтів всього обмежено. І 80-річну жінку прооперували, яка також мала дуже багато супутніх захворювань, і ризик операції був величезним. Ну, тут тільки зв'язано з вартістю цього, тому що, наприклад, раніше ці клапани коштували 35 тисяч євро. Зараз, завдяки тому, що вже не одна компанія виготовляє, їх є 5 або 6, то ми мали змогу на тендері закупити по 26 тисяч доларів ці клапани. Це майже на 10 тисяч дешевше і більш доступніше. Але вони залишаються дорогими. Ну, до речі, хотів би сказати, що на сьогоднішній день почали виробництво вітчизняних цих клапанів ендоваскулярних. Але щось воно так поки що не дуже активно розвивається. Це. Але ми вже розмовляли з цією компанією, яка виготовляє, ми готові їх застосовувати, тим більше, що вони будуть майже вдвічі дешевшими. Але ще є проблеми з системою доставки. Пане Василю, дякую вам, власне, за цю відповідь. Пане Олегу, до вас зустрічне запитання, тому що пан Василь озвучив, власне, на якому рівні щодо розвитку кардіохірургії, зокрема в Україні, так, порівнюючи із світом та і світовою практикою. Розвиток кардіохірургії саме у Чернівецькій області. І також до вас обох, якщо порівнюючи розвиток кардіохірургії на Буковині в порівнянні із іншими областями, які прогалини, плюси і мінуси саме в Чернівецькій області, ну, окрім вже зазначеного, що потрібно все ж таки створити кардіологічний центр? Дякую за запитання. Перш за все, я би хотів подякувати Василю Васильовичу і його команді за те, що вони знайшли час приїхати на Буковину із робочим візитом і спільно всім разом продумати, пропрацювати всі наші конкретні дії для розвитку кардіохірургії на Буковині. На жаль, Буковина до цього часу майже ще є одна і Буковина область, де не розвинута кардіохірургія. 2 роки тому назад нам поставили ангіограф в кардіоцентрі, ми почали виконувати стентування, але це лише початок. Тобто, якщо ми будемо говорити про серйозну кардіохірургію, про шунтування, про операції на відкритому серці, нам треба досить багато працювати. Тому сьогоднішній робочий візит пов'язаний з тим, що ми перш за все маємо об'їздити госпітальні бази, які, на нашу думку, будуть ключовими для надання цієї допомоги.
Це є кардіоцентр, це є обласна клінічна лікарня, це лікарня швидкої медичної допомоги. Чому так? Тому що в кардіоцентрі вже є ангіограф. Він вже там працює, там надається сучасна якісна медична допомога. Зараз триває на Буковині проект великого будівництва під керівництвом президента України. Я нагадаю, що 5 наших госпітальних опорних лікарень – це є Вижницька центральна районна лікарня, Сокирянська центральна районна лікарня, Сторожнецька центральна районна лікарня, обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги – вони в цьому проєкті. І вже тривають повномасштабні ремонтні роботи. І в обласну клінічну лікарню, і в лікарню швидкої медичної допомоги буде поставлене важке обладнання. Крім КТ, МРТ, туди будуть поставлені ангіографи. Це саме ці апарати, які дозволяють започаткувати кардіохірургію на Буковині. Тобто найближчим часом ми будемо мати 3 ангіографа у нас на Буковині. І нам потрібно буде прийняти сьогодні рішення, якому закладу ми віддамо перевагу, який заклад найбільш готовий до цього питання. Тому я ще раз хотів підкреслити те, що розвиток кардіохірургії – це є пріоритетним завданням охорони здоров'я на Буковині. Тому ще раз дякую, Василь Васильович. Будемо надіятися на нашу спільну співпрацю. Також наші всі молоді спеціалісти готові виїхати в інститут, готові навчатися. Ваші спеціалісти, я знаю, готові приїжджати до нас, вчити наших колег. Тобто я думаю, що є бажання всіх. Є бажання влади, є бажання лікарів. І саме головне, що в цьому є потреба. Це основне. Тому, щоб наші пацієнти не їхали в Хмельницьку, перевадці, в Київ, в Вінницю тощо. Я завжди, коли прийшов на цю посаду, говорив і буду говорити, що основне моє завдання, щоб буковинці лікувались на Буковині. Крапка. І крок за кроком ми будемо йти до цієї мети. Ну, власне, пане Олегу, я ще єдине, що запитаю, що я пам'ятаю, як буквально 2 роки тому назад столичні, і не тільки директи, столичні кардіохірурги приїздили на Буковину і, звичайно, робили складні операції на серце, зокрема, і немовлят. Тобто я й хотіла запитати, чи продовжується в цьому напрямку співпраця, чи обмінюється досвідом, зокрема, між лікарями щодо стажування, ну, зокрема, за профілем. Так, це якраз приїжджали фахівці нашого інституту, які оперували дитину в перинатальному центрі, недоношену дитину, яка без надання цієї операції практично не мала шансу на життя. Співпраця продовжується, тому що поки не було карантину, то приїжджали і фахівці наші, і консультували дорослих пацієнтів, і дітей. І направляли, яких направляють і зараз направляють до нас на лікування. Але це новонароджені діти, які потребують складних втручань. І, до речі, хотів би сказати, що сьогодні в робочу групу нашу входить виходець із Чернівецької області і випускник Чернівецького медичного університету, який є на сьогоднішній день одним із кращих кардіохірургів України, Андрій Орестович Роснак. І він також готовий включатися в цю роботу і допомагати своїм землякам, працюючи в інституті, бо він є завідуючим відділенням у нас в інституті, а допомагати буде їхати ціла команда, тому що це одна серцева операція, це 9 фахівців приймають участь в цьому оперативному втручанні. А те, що ми говорили з вами про фінансування, так. Я говорю, що звернутися до уряду, можливо, будуть якісь моменти, що буде можливість уряду допомогти, але ми не повинні забувати про місцевий бюджет, обласну раду. Саме про це йшла сьогодні розмова і з губернатором, і з обласною радою, але для того, щоб це якось пришвидшити, і це тому, можливо, треба просити і в Кабінету міністрів, кошти Міністерства фінансів. Повного сприяння, звичайно, так, щоб це все запрацювало вже. З усіх. Можливо, шукати благодійників, які можуть долучитися допомогти до цього, придбати якесь обладнання для цього оперативного втручання. Тобто, треба згуртувати всі сили для того, щоб це відбулося якнайшвидше.
До речі, пане Василю, щодо діяльності, так і надання допомоги хворим від серцево-судинних захворювань у інституції Амосова. Якими новими практиками, методами володіють лікарі? Наскільки вони доступні українцям, наскільки дороговартісні? Ну, значить, у нас на сьогоднішній день ми завдяки пілоту ми повністю визначили види послуг, які ми надаємо, це біля 250 послуг, і вартість цих послуг, яка є на сьогоднішній день, яка розрахована за тою методикою, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. На жаль, вона не є такою, як би нам хотілося, тому що заробітна плата лікарів розрахована за тарифною сіткою. Тобто вона мізерна, там закладена ця заробітна плата. Але середня собівартість однієї операції на серці – це заміна клапана, це операція з аортокоронарним шунтуванням від 100 до 120 тисяч гривень, у залежності. А із того, що у нас виконується, сьогодні я показував, у нас йде дуже оригінальна методика. Це операція аортокоронарного шунтування на працюючому серці. Якщо раніше зупиняли серце, підключали апарат штучного кровообігу, то зараз у нас тільки в 5% випадків, а ми виконуємо біля 1000 операцій на аортокоронарного шунтування, і тільки в 5% ми підключаємо апарат штучного кровообігу. Далі ми маємо унікальні, і летальність при цьому складає від 0,5 до 0,8%. Для прикладу, в Німеччині це біля 3%, в Америці це 2,2%. Це для прикладу. Далі патологія аорти, яку ми оперуємо, це коли аневризми аорти, вони є розшаровуючі аневризми, тобто, грубо кажучи, щоб було лопнувши. Аорта ця, якщо не надати допомогу, то 90% помирають на протязі 2 діб, якщо їм не надати допомогу. Ми виконуємо біля 250 операцій із 300, які виконуються в Україні, з результатами 2,5% летальності. Тобто 90% би померло, коли надали допомогу, 2,5%. Далі, при вроджених вадах серця, ендоваскулярні операції у нас зараз 70% виконуються. Так, це дороговартісно, але є державна програма, яка забезпечує на 100% дітей цими виробами. Тому що одна операція – це 5 тисяч доларів. Порахуйте, скільки це в гривнах коштує. Але держава це забезпечує. Далі у нас є унікальний напрямок – це акушерська кардіологія. Вагітні жінки, які з пороками серця під час вагітності оперуються, ліквідується той чи інший порок. Якщо порок дозволяє дочекатися терміну народження дитини, вони також приїжджають, ми отримали ліцензію, народжують у нас кесаревим розтином. Якщо ні, тоді під час вагітності, десь 16 до 24 тиждень, ми оперуємо цих мам, тобто або міняємо клапан, або аневризму аорти, або інше таке. І при цьому працює мультидисциплінарна команда спільно з акушерами-гінекологами, перинатологами. І ми зберігаємо життя і мами, і дитини. Недавно були в нас 2 випадки в місті Вінниці, коли вагітна жінка, в неї виникла тромбоемболія легеневої артерії. Якщо її не оперувати, вона помирає. Її прооперували. І через на 26-му тижні вагітності і на 40-й тиждень вагітності вона народила живу, здорову дівчинку. Якраз хірургом був Андрій Орестович Руснак, ваш земляк. Далі, по порушенням, по складним порушенням ритму серця, маємо унікальний досвід виконання операцій. Наші хірурги є експертами в Європі і в країнах Близького Сходу від компаній, які там виробляють продукцію. Вони виступають експертами і прокторами, навчають там місцевих вчителів. Багато операцій ми виконуємо по Україні. Взагалі, я сьогодні показував, більше 300 операцій виконали. Із цих 300 операцій виконано 13 операцій в Узбекистані, 9 операцій в Азербайджані, 2 операції в Грузії виконано і 43 операції в Лівії. Це у дітей з вродженими пороками серця по лінії Всесвітньої організації охорони здоров'я.
наші кардіохірурги входять в міжнародну бригаду спільну, там йдуть Канада, Сполучені Штати Америки і Україна. Їздили, виконали 43 операції. Це тільки за один минулий рік. Тобто, так, ще є унікальний напрямок, який тільки у нас оперується, це інфекційний ендокардит. Це коли клапани серця вигнивають, є абсцеси всередині серця. І треба прооперувати ці клапани або зберегти, або замінити клапани і зберегти життя людині. У нас унікальні результати, вони набагато кращі, ніж у передових американських госпіталях. Це Джон Хопкінс і Мейо клініка, десь приблизно 8% летальність. У нас в минулому році на 234 операції 1,2 летальність. Ну, це в основному. Можливо, я щось і випустив. Нові інноваційні технології, ми вже розповідали це, що ендоваскулярні операції дітей, ендоваскулярні операції при аневризмах аорти, цього ніхто не виконує, крім нас, і зараз ендоваскулярні заміни клапанів. Це ми виконали 3 таких операції, ще 2 таких операції попереду. Заміну шлуночків, штучні шлуночки серця. Як говорили, там півштучного серця. Тому що один шлуночок ми міняли, 2 таких операції у нас виконані. Коли сам свій шлуночок не качає, ми під'єднуємо до цього шлуночка насос, який качає із шлуночка в аорту замість серця свого. Зараз такі пацієнти є у нас вже 3 роки. Живуть із цими шлуночками. Це неймовірно насправді. Я здогадувалася, наскільки в нас професійні медики, наскільки в нас потужні професійні кадри. Зокрема, я також хочу ще запитати, в одному питанні буде, скажімо, 2 складові. Зокрема, пане Олегу, от на Буковині, власне, на якому рівні в Україні діє програма щодо зниження чисельності смертності від серцево-судинних захворювань, і на якому рівні, власне, ось це телемедичне так, консультування профільних хворих? Програма, на жаль, в Україні не діє. Не діє. Тому що остання програма закінчилась 2000, загальнодержавна, я маю так. Увазі. На 5 років, я так розумію. Вона була з 2006 по 2010 на 5 років, і після 2010 року не було жодної програми, цільової програми. Є цільові закупки обладнання, там стенти, клапани серця, все таке інше, але загальнодержавної програми немає. На сьогоднішній день 69,8% в структурі летальності складають серцево-судинні нейроваскулярні захворювання. Для прикладу, у всьому середньосвітовий показник – це 32%, а в деяких країнах, таких як Японія, Сполучені Штати Америки, Франція – це складає 29% структури летальності. І, як приклад, можу навести, що коли в Сполучених Штатах Америки в 1980 році рівень смертності від серцево-судинних захворювання складав 44%, тоді засідав Конгрес Сполучених Штатів Америки, була розроблена програма загальнодержавна на 20 років і виділені колосальні кошти. Щось біля трильйона доларів було виділено, і вони за 20 років знизили з 44 до 29%. Тобто це приклад, як Потрібно робити. А щодо телемедичного консультування профільних хворих? Телемедичне консультування, зараз проблем взагалі ніяких з цим немає. Тому що це, якщо раніше воно було так, від випадку до випадку, телемедичне консультування, то зараз коронавірус заставив нас це робити регулярно. І для прикладу, ось у нас в інституті за ці 8 місяців 2020 року 6800 телемедичних, в онлайн-консультацій було виконано пацієнта. Тобто проблеми немає, і ми зараз так і працюємо в цьому режимі. Я до телемедицини хотів би ще повернутися. На сьогоднішній день вся наша первинка повністю забезпечена телемедичним обладнанням. На сьогоднішній день
вторинка також забезпечена. І на сьогоднішній день вже якраз протягом цього місяця ми ведемо активні перемовини, де би закольцювати основний сервер по наданню телемедичної допомоги. І там ми будемо консультуватися повністю з усіма нашими спеціалістами і з інститутом МОСВ, і з іншими інститутами в тих чи інших локалізаціях захворювання. Також хотілося б сказати, що у нас досить правильно відбувається система програми «Стоп-інфаркт». Тобто в кардіоцентрі ми стентуємо, тобто всі гострі стани, які поступають в кардіоцентр в об'ємі терапевтичного вікна, вони зразу стентуються. Тобто за останні 2 роки ми зробили великий крок надання сучасної допомоги населенню Буковини, але цього ще трішечки замало. Треба зараз зібратися всім, докласти всіх зусиль, щоб ми стали повноцінним містом, де надається повноцінна кардіохірургія. Оце наша мета. На сам кінець у нас майже збігає час, але так, таки збігає час. Запитаю вас, що б ви порадили буковинцям, загалом всіх наших глядачів, так, як зберегти своє серце і, зокрема, на сам кінець, як відпочиваєте від роботи, якщо відпочиваєте? Ну, по-перше, треба вести здоровий спосіб життя. Це достатній сон, правильне харчування, фізичні вправи. Далі йде, якщо відпочивати, то в мене є 2 хобі. Це полювання і спорт. Спорт – це футбол і теніс великий, яким я займаюся. Тому, користуючись нагодою і знаючи, що 29-го, якщо я не помиляюся, вересня, у нас буде День серця, загальносвітовий свято. Хочу всім побажати здоров'я, здорового способу життя, рівного пульсу і щастя і миру в нашій країні. Пане Василю і пане Лаго, я безперечно дякую вам за сьогоднішню зустріч. Можливість порозмовляти – це завжди розкіш спілкуватися і знати, що в країні є надзвичайно професійні медичні кадри. Дякую вам за сьогодні. Глядачам дякую, що були з нами. На все добре, побачимось і не перемикайте.